Триденний психологічний тренінг для військових та їх родин триває у Миколаєві. Через два дні розпочнеться осінньо-зимова заборона на вилов риби. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Наскільки є небезпечним бойовий стрес? Про це протягом трьох днів психологам, офіцерам, які працюють з особовим складом та членам родин військових, розповідатиме полковник у відставці капелан Роберт Хікс. Заняття відбуваються на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США, капелан Роберт Хікс, 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі-близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції у мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись. Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже вдруге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням. Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. То, що я на передовий відділ, те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову. Але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже, дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 14-го року, починаючи з 14-го року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. З четверга, 15 листопада, на водоймах у зоні контролю Миколаївського рибоохоронного патруля починається осінньо-зимова заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Заборона триватиме до початку нересту 2019 року. Риболовля в заборонений період дозволена на ділянках для любительського рибальства за межами зимувальних ям. При цьому любительський лов риби дозволяється зимовими вудками з гачком не більше номера 10. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не повинна перевищувати 5 на рибалку, а на водоймах, де впроваджене платне рибальство, не більше 10 на людину. І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться рівно о 13:30. А зараз залишайтеся з командою «Нового дня». Ірина Федоровська та Тетяна Макушева підготували ще багато цікавого. Залишайтеся з нами.